Пане Андрію, тож розповідайте, як минула ніч та ранок на Донеччині, чи було чути вибухи, і хочемо почути від вас детальніше. Ну, ніч, як і завжди, стабільно важка. Були і вибухи, і було чутно, як были приходы непосредственно по жилым кварталам. В последнее время это уже в системе и днем, и ночью, в любое время приходят, ну, постоянные приходы, постоянно. Вчера было двое жертв у нас, плюс раненые, так что стабильно тяжело. Пане Андрію, яке озброєння, якщо вам відомо, використовують окупанти, та звідки б'ють? Це все-таки напрямок десь ближче до Сєвєродонецька, Лисичанська? Да, наш город буквально в 30 кілометрах знаходиться від Лисичанська. Зараз, слава Богу, немножко противника отодвинули. Но ситуація в городі все одно практично не змінилась. Важке озброєння, літаки. І так майже кожен день. Пане Андрію, окрім щоденних обстрілів, розуміємо, що ворог зосереджує зусилля на спробах зриву контрнаступальних дій сил оборони на окремих напрямках, продовжує ведення наступальних дій саме в Бахмутському та Авдіївському напрямках. Наскільки ви можете оцінити саме наступальні дії з боку ворога, наскільки вони є активними чи неактивними? Ну, це краще коментувати військовим, але скажу, що ситуація останні дві неділі для нашого міста та округи значно загострилася. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, загалом, яка нині ситуація зараз зберігається в місті, скільки цивільного населення там залишається, і, ймовірно, у вас вже є якийсь план, так, що робити, коли настануть вже дуже холодні ночі, коли холодно буде і вдень, чи є якийсь план обігріву, ймовірно, як будуть жити люди в найближчий період? Ну, газу в місті немає. Освітлення теж немає, електроенергії зараз немає можливості для ДТЕК подати в нашому місті. Тому котельні, ну, яких ми обігрівалися, працювати не будуть зовсім. На сьогодні військові адміністрації закупають твердотопливні котли, ну, печки для установки безпосередньо в підвалах та там, де буде, ну, будуть безпосередньо люди проживати. В місті зараз залишається, ну, майже 1500 населення, по нашим оцінкам. Ну, ситуація вкрай, гуманітарна ситуація вкрай важка, тому що, по-перше, складно зараз на це відсутність води, і поход по воду – це дорога життя. Дуже складно. Пане Андрію, ви сказали, що в місті залишається 1500 населення. Скажіть, будь ласка, щодо евакуації, чи проходить вона наразі, і чи бувають такі випадки, коли люди повертаються назад до Сіверська? Евакуація проходить безпосередньо і своїми силами, плюс дуже сильно допомагають волонтери. Люди виїжджають, але, як ви сказали, возвращенцев достаточно много у нас, люди поездят по стране, возвращаются, и иногда сложно понять, что ими движет, потому что, ну, возвращаться практически некуда, ни воды, ни света, ни газа, жизнь в подвале, но тем не менее бегут назад. Силами волонтеров, плюс военных администраций, ну, регулярно стараемся завозить и заботиться и вода, и продукты питания, и своя гигиена. То есть, как бы, снабжение идет, я считаю, более-менее нормальном состоянии. Так, пане Андрію, справді, що керує?